Вітаю. Четвер, 8 травня, яким побачили цей день журналісти телеканалу «Віта», дивіться найближчі 20 хвилин. Сьогодні у випуску. Сепаратисти відпустили вінницького журналіста. Прокуратура проти обласного автодору. Ікона врятувала життя майданівцю. СБУ встановило осіб, які залякували вінничан терактами. Останніми днями містом поширювались чутки про захоплення державних установ, навчальних закладів, приїзд до міста сотень сепаратистів. Жодна з них не підтвердилась. Разом з тим, вінничани не втратили пильності. Саме за допомогою городян співробітники Служби безпеки затримали двох людей, які збурювали ситуацію в місті. Встановлено особу місцевого приватного підприємця, який розповсюджував містом повідомлення і листівки. У них були вимоги до влади щодо необхідності формувати загони резервістів та видачі їм зброї, а також проведення з цією метою масової акції. Встановлено також особу жінки, яка, намагаючись посіяти паніку, розповсюджувала інформацію про можливі вибухи у центрі Вінниці. Наразі вирішується питання про притягнення цих людей до передбаченої законодавством відповідальності. Вінницький журналіст Сергій Левтер звільнився з полону сепаратистів. За словами друзів, зараз він знаходиться в Києві, але на зв'язок не виходить. Єдине відеоінтерв'ю з ним, записане одразу після звільнення, видалили з Ютубу. Копія відеозапису, де журналіст розповідає подробиці викрадення, збереглась в одній із соціальних мереж. Що розповідає журналіст, слухала Тетяна Орлова. Звільнили з полону журналіста Сергія Левтера. За словами друзів та колег, він зараз знаходиться у Києві. 7 травня на Ютубі з'явилось відеоінтерв'ю із Сергієм. Його записав Віктор Майстренко, журналіст інтернет-газети «В Городке». Однак у вільному доступі пробуло недовго. У ньому Сергій Левтер розповідає подробиці свого викрадення. Сутки просидів в горисполкомі, потім мене 16 числа мене перевели в СБУ вечором. За словами Сергія, у полоні, крім нього, знаходилось 15 до 20 чоловік у кімнаті. Приміщень було 4 – 3 у підвалі СБУ та одне на складі. Тримали журналіста із зав'язаними руками та очима. Однак Сергій каже, що може впізнати деякі голоси військових. Полонених били і постійно викликали на допити. Десь після 12 ночі приходили спеці, як їх називали, ті найомники, воєнні. І почали там розпрашувати, хто, откуда. Тобто і цеплялися к різним словам, к відповіду цеплялися. На зв'язок Сергій поки що не виходить. Телефон та решту обладнання у нього відібрали при затриманні. 15 квітня біля облдержадміністрації Слов'янська близько 6 вечора Сергія Левтера взяли в полон сепаратисти. У місті він робив матеріали для фонду «Відкритий діалог». Тетяна Орлова, телеканал «Віта». Дороги в Україні віддадуть на утримання громад. Нове керівництво «Укравтодору» вважає це оптимальним варіантом для вирішення шляхової проблеми. Загалом в державі 170 тисяч кілометрів автомагістралі, 150 з них готові віддати під патронат місцевих громад. Обіцяють разом з фінансуванням та технікою. За собою дорожнє відомство планує залишити транспортні коридори державного значення. Цьогоріч на обслуговування комунальних доріг в країні Київ виділить 2,5 мільярди гривень. І ще 2 мільярди на всю решту дорожніх проблем. Окрім того, 10,5 мільярдів «Укравтодор» віддасть на погашення своїх боргів. Між тим, прокуратура Вінницької області подала до суду позов проти служби автодоріг Вінниччини. Там з приватною фірмою уклали договір майже на 40 мільйонів гривень на виконання капітального ремонту доріг загального користування. Після перевірки з'ясувалось, підприємство збиткове та фінансово неспроможне виконати замовлений обсяг. Ну, а вінничани стали менше купувати нові легковики. З початку року в ДАІ на облік вперше поставили лише 1070 нових автівок. Минулого ж року за цей же період майже 1500. Скоротились продажі в автосалонах і по всій Україні. Тільки за квітень більш як на 70%. Загалом найбільшою популярністю в українців користувалися іномарки. Лідерами були китайські та японські бренди. Вітчизняному автопрому все ж вдавалось втриматися на третьому місці за кількістю проданих машин. Проголосувати декілька разів в різних місцях на виборах президента не вийде, стверджують експерти. Відкріплі талони, що дозволяли розводити так звані каруселі, скасували. Тепер, аби проголосувати не за місцем реєстрації, необхідно подати заяву до відділу ведення реєстру та мати на це поважні причини.
Проголосувати за місцем прописки Андрій Фесько не зможе, працює в іншому місті. Але на вибори, говорить, піде обов'язково. Вже перевіряв себе у списку виборців. Готується оформити заяву, щоб змінити місце голосування. Така ситуація в Україні дуже невизначена. Мені здається, що сьогодні небайдужим залишатися не можна. За новим законом, всі, хто вирішили голосувати не за місцем реєстрації, мають просто написати заяву у відділі ведення реєстру виборців. В електронній базі даних автоматично відбудеться заміна попереднього місця голосування на нове. Єдине, що потрібно – поважний аргумент. Допустимо, чек прописан в Вінниці, а працює постійно в Києві. Він може предоставити справку з місця роботи, що він має постійне місце роботи в Києві. Второй момент. Чоловік знаходиться на лікуванні в курорті. Понятно, у нього є санаторна карта, у нього є направлення. А третій, чоловік буде знаходитися за рубежом по різним причинам. У нього є віза відкрита, у нього є авіабілети. Тобто, потрібно приложити копію якогось документа і показати подлинник в соответствии з законом. За прогнозами експертів, кількість виборців, які будуть голосувати в іншому місті, не перевищить 2%. Адже схема каруселей, яка працювала за наявності відкріпних талонів, цього разу не пройде. Уже цими вещами тяжело злоупотребляти, тому що цей чоловік знаходиться в списку. Он прошел определенную проверку, его документы видели члены соответствующих отделов, он внесен в список. Я думаю, что тут что-либо такое придумать, чтобы этим можно было злоупотребить и какому-либо кандидату добавить голоса уже невозможно. Змінити місце голосування можна до 17-18 травня, часу, коли списки виборців сформуються остаточно. Зміни до них в день голосування вноситись не будуть у жодному разі. Тож фахівці радять людям пересвідчитись, чи внесене їхнє прізвище до реєстру. Вадим Полотуєв, Олександр Малий, телеканал «Віта». Сполучені Штати викреслили Росію з торговельної програми, що дає право постачати деякі товари без стягування мит. Про це повідомила речниця Держдепартаменту США Джен Псакі. Такі пільги Сполучені Штати надають країнам з перехідною економікою. Росія ж, на думку президента Барака Обами, достатньо далеко просунулася у своєму економічному розвитку і покращила свою конкурентну спроможність. Відтак, потреби у митних преференціях немає. В Білому домі вважають, їх скасування призведе до зростання митних тарифів на Росію. Російський імпорт. Завдяки програмі Москва минулого року зекономила більше півмільярда гривень. Сполучені Штати постачали все – від металів та мінералів до шин і керамічних виробів. Скасування пільги Росії в американській адміністрації і ситуацію в Україні не пов'язують. До Вінниці привезли ікону, прострелену снайперською кулею на Київському Євромайдані. Вона доповнила експозицію краєзнавчого музею «Героям слава». У ній зібрані листівки, газети, документальні фотографії трагічних подій у Києві та Вінниці, особисті речі наших земляків, які там загинули. А от Володимир Коляда з Калинівки вижив завдяки святині. Чоловік був активним учасником Революції Гідності. Розповів музейникам, що саме ікона, написана старцем з Браїлівського жіночого монастиря, врятувала йому життя. 18 лютого під час відступу від Верховної Ради він разом з іншими оборонівцями Майдану сидів у вантажівці, ховаючись від знаків. Він був одягнутий, каже, в капюшоні, а прикривався іконою. Іконою, яку він отримав в Браїлівському монастирі. І говорить, що ця ікона врятувала фактично йому життя, тому що капюшон виглядав над іконою, і снайпер якраз цілився нібито якби в лоб людині. Але вийшло, що трошки, кажучи, врятувала його ця ікона, тому що вона була вище. Гімн України на площі Європейській сьогодні співали учасники дитячого фесту «Барвінкове кружало». Діти з різних куточків нашої держави влаштували флешмоб. Разом вони створили напис «Я люблю Україну», піднявши над головами жовто-сині листки паперу. Тим самим діти продемонстрували, що хочуть єдності та миру. Ми пережили вчорашній день, в Вінниці все було все спокійно, тому сьогодні ми вийшли і хочемо доказати, що наш патріотичний дух нічим не зламати. Ми хочемо цим написом сказати, що ми маємо всі бути єдині, що ми маємо всі бути з нашою Україною. Випуск триває у другій частині, ви дізнаєтесь про таке. Алея слави з'явилась у Вінниці. Донори підтримали ветеранів. Міліція не дрімає. Героїв Радянського Союзу, уродженців Вінниччини, увічнили в бронзі. 6 погруд льотчиків прикрашають Алею Слави. Її відкрили впередень Дня Перемоги на території Музею авіації Повітряних сил Збройних сил України. Вінницькі ветерани з хвилюванням чекали на цю подію, адже саме вони виступили ініціаторами створення алеї. Ідею фінансово підтримали в мерії.
Але слави з'явилась у Вінниці. Її відкрили на території музею авіації. На згадку сучасним поколінням про тих, хто захистив їхнє право на життя. Ми повинні завжди пам'ятати про те, які жахіття були під час Великої вітчизняної війни. Максимально всі прикласти зусиль для того, щоб на Україні чи в Україні був мир, злагода і, саме головне, держава наша була єдина і неділима. Раніше тут було лише два пам'ятних бюсти – героям Радянського Союзу, льотчикам Віктору Хасіну та Івану Жмирку. Їх 6 років тому за власний кошт встановив син героя Володимир Жмурко. Сьогодні до 2 погруд додали ще 4. В бронзі увічнили вінничан – героїв Радянського Союзу. Федору Дахновському, Петру Матієнко, Володимиру Шарапі, Віктору Хасіну, Івану Шмурко. Я думаю, что далеко не в каждом городе Украины проводятся такие мероприятия, как проводятся в Віннице. Автор скульптури Анатолій Бурдейний каже, при їх створенні намагався максимально передати образ кожного героя, використовував фотографії воєнних часів. Оцей пошук образу, пошук пластичної грамотності, скажімо так, і максимальне вникнення в образ кожного, тому що наймолодший з них загинув десь в 20 років, Топольський, а найстарший прожив 103 роки, Дахновський. Але я робив його десь, були різного віку, старався такий десь в районі 50 років. Виготовлення 4 бюстів профінансували з міського бюджету. Виділили майже 150 тисяч гривень. У мерії запевняють, алею слави поповнюватимуть новими бюстами. Цю алею зробимо більшою, щоб вшанувати пам'ять всіх героїв, які були. Це в першу чергу це льотчики. Оскільки тут штаб повітряних сил, то тут стоять погруддя героям Радянського Союзу, пілотам, льотчикам, захисникам неба. А, звичайно, героїв було значно більше. Але ми обов'язково вшануємо пам'ять всіх. Ініціатором створення алеї виступила організація ветеранів міста. Її представники і визначатимуть, скульптурні зображення кого з солдатів Великої Вітчизняної встановлять в подальшому. Ростислава Зарубінська, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». До Дня перемоги незвичний подарунок ветеранам зробила і обласна станція переливання крові. Вона безкоштовно передала госпіталю інвалідів 30 кілограмів альбуміну, тобто білка крові. Це майже 3 річних норми препарату, які вкрай необхідні для лікування більшості літніх людей. Донорами стали 900 вінничан. Оксана Святенко продовжить. Євгенія Кропив'янська у госпіталі інвалідів мов своя. Чи не щороку тут проходить реабілітацію. Вона – інвалід Великої Вітчизняної. Війна застала її 18-річною дівчиною. Пішла на фронт і повернулася у 45-му живою. Але здоров'я підірвала. І з кожним роком воно все більше підводить. Мені 88 сповнилось. А чувствую я так нормально. Ходити не можу. Больной позвоночник. За рік у госпіталі інвалідів проходить реабілітацію та лікування майже 6 тисяч людей. Ветерани Великої Вітчизняної, учасники бойових дій, діти війни. Словом, літні люди. Один із препаратів, який потрібен найбільше – альбумін. Це білок крові і, на жаль, у людей з віком не завжди він виробляється в достатній кількості вже. І тому такий дефіцит альбуміну, зрозуміло, тільки можна поповнити його ось призначенням цього препарату. Зазвичай альбумін замовляють по потребі на станції переливання крові. Та сьогодні її працівники зробили госпіталю подарунок. 30 літрів препарату передали безкоштовно. Акції назвати це не можна, це просто дарування крові нашим уважаємым ветеранам і людям Отечественной войны, защитникам нашей Родины, которые будут праздновать свой праздник сейчас. Мы можем обеспечить им доступное лечение. Наша потреба практично на рік там 10 літрів, але я думаю, що
ми себе в деякій мірі обмежували завжди, тому що цього препарату завжди було недостатньо. Але на сьогоднішній день, отримавши таку кількість, ми зможемо не шкодувати і давати пацієнтам при їхній, як то кажуть, потребі. В середньому пацієнтам призначають 100 мл альбуміну. Аби отримати таку його кількість, потрібна кров 3 донорів. Подарунок ветеранам до 9 травня готували майже рік. Кров здали 900 людей. Цельний кровь приймається вже більше 20 років у нас на Вінниччині. Ми проводимо тільки компонентну терапію. Із крові отримують компоненти – це еритроцити і плазму, також клітки крові, тромбоцити. От. А із плазми крові отримують вже препарати альбумін, поліабілін, імуноглобуліни різні. На нестачу донорів на станції переливання крові не скаржаться. Кажуть, щодня мають до 50 добровольців, тож запаси поповнюють. Щоправда, іноді буває дефіцит компонентів певних груп крові. Так, на сьогодні нестача еритроцитів першої з резусом мінус. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Соборна палає другий день. Напередодні горіла квартира в житловому будинку. Збитки господарів склали 80 тисяч гривень. Сьогодні вогонь охопив закинуте приміщення. Рятувальники, які приїхали на виклик, встигли вчасно, допоки язики палуння не охопили всю будівлю. Вона вже давно перебуває в аварійному стані. Споруда стара, з дерев'яним перекриттям, тож вогонь міг перекинутися і на сусідні будинки. Винуватцем пожежі вважають чоловіка, якого застали в приміщенні. Поряд з ним пакет з дротом з кольорового металу. Він начебто випадково опинився на місці пожежі. При мені пожежі не було, коли я заходив. Ну, говорять, що там була пожежа, а потім кажуть, що це ти там зробив, що ти там, що ти там був. Ну, взагалі нічого. Услышав запах диму, от, ну і пішов перевірити, щоб откуда дим. Дим валили з цього от здання. Зразу визвали пожежних. Приїхали пожежні. Вивели оттуда человека. Человек сказал, что он зашел справить малую нужду. Вот. А оказывается, он там полил медь, провод. Зброю, військові спецзасоби та піротехніку знайшли міліціанти у мешканці Елінці. Все це 49-річний чоловік перевозив у власному авто. Затримали його на Немирівському шосе. Під час перевірки документів з'ясувалося, що зброю він не зберігає незаконно. Пояснювати, звідки вона взялась, відмовився. Було вилучено предмет, схожий на пістолет з ознаками переробки, два бронежилета, а також набої. З даного приводу були внесені дані до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 263 частиною 1 Кримінального кодексу України і проводиться досудове розслідування. Ну, а військову техніку, яка зберегла з часів Великої Вітчизняної, вінничани зможуть побачити завтра, 9 травня. Вона проїде Соборну. Сподіваємось, цей день для всіх нас буде справді мирним та святковим. Допомогти обіцяє погода. Про неї за мить. За прогнозами вінницьких синоптиків, 9 травня у Вінниці вночі та вдень очікується мінливо хмарність. Без опадів вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 6-8 градусів, вище нуля, вдень 19-21 з позначкою плюс.